По розыске видел полиции, дивимся, на чем ездят. Пожалуйста, вымыть, выбрить. Копейка даже есть. А теперь дивимся, на чем воюют козаки. Уважно. Вот такое. Що ходова поміняти гранати, амортизатори, скло, а то може і двері. В кого може які запчастинки є, пишіть мені на 073-091-3689. Можете і не перераховувати. Посилання на рахунок в описі до відео та в коментарі закріплено. Дякую всім.